Заліщицький фаховий коледж має велику і славну історію. Вона започаткована створенням у 1898 році закладу садівничого в Заліщиках. Сьогодні це сучасний заклад фахової передвищої освіти, який поєднує досвід минулого та інноваційні методики професійної підготовки. Очолює коледж Павлюк Борис Степанович, фахівець з міжнародної економіки, магістр державного управління. Дорогі учні, скоро ви закінчите школу і станете на порозі вибору професії. Запрошуємо вас на навчання у Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Харпливого Національного університету біоресурсів і природокористування України. Наш коледж є престижний навчальний заклад. Ми готуємо фахівців у сфері економіки, агрономії та комп'ютерних технологій. Зробіть свій правильний вибір і забезпечте своє майбутнє. Оберіть престижну професію та навчання у Заліщицькому фаховому коледжі. Коледж здійснює підготовку фахівців за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр за денною та заочною формами навчання. Перелік спеціальностей досить широкий. Агрономія, комп'ютерна інженерія, екологія, облік і оподаткування, економіка, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, фінанси, банківська справа та страхування. До послуг студентів 25 спеціалізованих лабораторій та 25 кабінетів, 9 комп'ютерних аудиторій, в яких встановлено 190 персональних комп'ютерів, аудиторії для дистанційного навчання, класична та електронна бібліотека з книжковим фондом більше 60 тисяч одиниць, дієчитальний зал на 160 місць, спортзал, 2 гуртожитки на 900 місць, заклади харчування, актовий зал на 306 місць, музей коледжу, куток духовності. В коледжі створена сучасна комп'ютерна мережа з вільним доступом до інтернет-ресурсів. Педагогічний колектив коледжу об'єднує високопрофесійних, досвідчених та молодих викладачів з креативним мисленням та інноваційними методиками освітньої діяльності. Створені всі умови для практичного навчання на базі коледжу. Є тісна співпраця з багатьма науково-дослідними інститутами та селекційними компаніями. Це дає можливість налагодити сортовипробування та вирощування різноманітних сільськогосподарських культур на полях та парниково-дослідницькому господарстві для навчання майбутніх спеціалістів. При коледжі діє Рада роботодавців, яка сприяє організації практичного навчання та працевлаштуванню випускників. Поряд з основними спеціальностями студенти здобувають суміжні робітничі професії: оператор комп'ютерного набору, водій автомобіля, продавець продовольчих товарів, тракторист-машиніст, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, квітникар, бджоляр. Діяльність коледжу ось уже 25 років нерозривно пов'язана з провідним вищим навчальним закладом України – Національним університетом біоресурсів і природокористування України. Коледж є його структурним підрозділом. На базі нашого коледжу діє міжкафедральна лабораторія, де навчаються майже 100 студентів НУБІП України для отримання освітнього рівня бакалавр за 2 спеціальностями – облік і оподаткування та агрономія.
коледжі насичене і різноманітне спортивно-фізкультурне життя. Є всі умови для дозвілля та занять в гуртках художньої самодіяльності. Діє народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Хлібодари». Коледж пишається своїми студентами і випускниками та запрошує на навчання нових вступників. Хочеш дізнатися більше? Переходь на наш сайт або підписуйся на офіційну сторінку у Facebook. А якщо хочеш дізнатися про життя коледжу, переходь на наш YouTube канал.